всім вам велике спасибі. Спасибі за те, що ви робите важку, небезпечну, але дуже потрібну справу. Рятуєте людей. Піднімаючи свій професійний рівень, навчаючи інших, і не на словах, не лежачи на дивані, а власним прикладом доводити, що лозунг «Запобігти, врятувати, допомогти» – це не просто слова, а є люди, тисячі, мільйони людей по всьому світу, фанати і професіонали своєї справи, які готові в любу хвилину дня і ночі прийти на допомогу. Я надіюсь, що наші ряди з кожним годом будуть наповнятися новими і новими помічниками. Бакує Іша, породи німецька вівчарка, за зайняте перше місце пошук постраждалих у природному середовищі. Спеціальний аварійно-рятувальний загін міста Ровни, лейтенант. Нагороджується Гомзар Валерій Юрійович, собакою Річард, породи лабрадор-ретривер, за зайняте третє місце пошук постраждалих у природному середовищі. Спеціальний аварійно-рятувальний загін, начальник екологічного центру. Це місто Севастополь, так? Якщо не знаю. Спеціальний аварійно-рятувальний загін колишнього центру. Також нагороджується Гомзар Валерій Юрійович, собаку Річард, породи лабрадор-ретривер. За зайняте перше місце пошук постраждалих у техногенному заварі. Наше вітання. Вручаємо шеврони спасателя. Поздравляю. Метод обозначения Бринзель. Поэтому мы отметили, Украинская Федерация отметила подготовку. И собака очень хорошо выступила у нас в лесу. Поэтому точно так же мы вам вручаем шеврон спасателя от Украинской Федерации. Поздравляем вас, желаем успехов. Надеемся, что в мае на международных испытаниях вы также покажете хороший результат. Поздравляю участников с окончанием этих соревнований. Награждением грамотами. Я впервые действительно в центре и был удивлен и восхищен тому уровню подготовки кинологов. Еще раз поздравляю всех присутствующих с окончанием соревнований наших испытов. Хочу поблагодарить лично начальника загона полковника Беляева, который очень много внимания уделяет центру, развивает этот центр. Большие перспективы у этого центра –